Итого, витаем вас, дорогие мои друзья. Сегодня у нас 8 вересня. Мы едем к Василов. Мы уже к Василову. Зараз будет раздача хлеба. Сегодня мне помогает Татьяна Евгеньевна и Тамара Степановна. Да, Тамара Степановна там в заднем плане. Зараз мы передаем операторскую службу Татьяну Евгеньевну. И едем туда. Скажу, что нас благословляет сегодня Александр и Людмила Чикиринди, город Даллас, штат Техас. Кстати, Техаса я еще не был, не знаю, как там, что там, но, нас Бог, может, и будем. Но это не главное. Благодарю за наши друзья, что они благословляют нас на эту добрую справу. Хай вас Бог благословит, друзья. Зараз мы едем в Василов. Наши пенсионеры уже ждут. Потому что мне казалось, 12 часов мы будем как штык. Ну, учитывая, что у нас были некие форс-мажоры, мы не будем оголосить, разгласить, что осталось, но главное, мы приехали. Зараз побачим, во-первых, чьи пенсионеры мают быть, чьи наше место свободно. Потому что там всегда, как медом помазаны, завжди кто-то найдется. Придет, сядет, станет. А ну-ка, о, свободно, там люди стоят, хорошо, бачим мясная хатка, колбасы, кури, курка даже, что там свинина, у нас там магазин, все есть, только гроши. Так, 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 люди добрые, мы подъезжаем, подъезжаем, так, и что машина надо? Маленькая такая. Вот так. Все, то мы сейчас открываем дверьку. Пропускаем Татьяну Евгеньевну по-хорошему. Але вы закрыты, будь ласка. Так, вот положи. Закрывай. Добрый день! Слава Богу! Слава Богу! Мы рады бачити вас! Издалека я дивлюсь, такі красиві очі. Думаю, інтересно, кого вони йдуть там? А кажете, а я переживав, бачу, 12.02. Є чи люди? Є! Біблія каже, терпінням спасайте душі ваші. Так, нічого. Після собрання. Всі обнімки, поцілунки. Подарки, все после собрания. Так, добрые друзья, нагадаю, что сегодня у нас 8 вересня 2023 года. Бабули, я здесь. О чем вы там говорите? Расскажите нам. Что-то интересно? Скажите. Ну, что интересно? Что же в наших рядах не интересно? Ваша жизнь вся интересна. Не, я лучше вас послушаю. Вы старше, надо старшим поважать. Сколько вам років буде? Ще на 16 буде. 16? Молода. Зовсім. Я думав 18. Ні. Хорошо, друзі, добре, хорошо. Звісно, нас виховували, старше треба любити і шанувати. Ой, якраз це така пора. Да, що да. Дуже старих люблять. Бо пока ми не дивились, як самі стали вже старші. Не встигаємо заметити, вже коли годи літають, я не знаю. А де у нас Валентина тут чи немає? Нема Валентина. Значить, ми маємо вибрати одного активного бойового жінку. Так що, хто відчуває себе енергійно, що може тут порядок, чергу акуратно. Ми самі такого немає, должен бути лідер. От у мене Тамара Степановна на всіх точках. Я його не можу поміняти, тому що вона у мене там сканер. Як увидить, одразу сканує. Все фамілії, ім'я, отчество, год рождения. Я перший раз. А, перший раз. Ну, а як це перший раз, ви не знаєте? Странно. А я їх знаю. А, бачите? Викрутку вже.
Сейчас она вас вычислит, а ну-ка задайте. Ну так, как вы говорите. А, все-таки я знаю, что она знает. Белецкая. Хорошо. Добрый, друзья, нагадаю, что наш друг. Кто помнит фамилию? Кто нас спонсирует? Скажи. Фамилия. Кто запомнит? Давайте я. Не надо. Чикеринда. Сказали. Ну не можно витримати. Ну я це не можу. Чикеринди, я зову як. Олександр і Людмила. Нічого не можна скривати. Наші друзі Чикеринди, Олександр і Людмила із міста Даллас, Техаса, штат. Хто був в Далласі? Ладно, скромничте. Вони нас благословляють уже багато-багато разів. Ми дякуємо Богу за таких людей. Олександр, чуєте чи ні? Народ Чикеринди, ми дякуємо, всі люди дякують вам. За ваше розположене серце, добре серце, хай вас Бог благословить і вас дасть вас 100 крат. А щоб у вас було завжди чим поділитися, і не тільки хлібом, може ще щось захочете, ми будемо раді. І булочок так само собою. Мені сьогодні допомагає Тетяна Євгенівна, як ви знаєте, якщо знаєте, і Тамара. Степановна. Ага, Степановна, знаєте. Коротше, хто із вас бойовик? Енергійні, активні, комсомол, ні, не комсомол вже не вважається. Так, спортсменка. Приходьте мені, і ми з вами будемо рішати, щоб розказати, що треба робити. Тому що це діло любить порядок, дисципліна. Що ми, коли прийдемо, отак акуратно вистав. А сьогодні хто організували, отак стояли? Самі себе стояли? Ну ладно. Ну, поки будемо в перших порах, так, поки ми знайдемо спеціалістів. Хорошо, друзі, дякуємо Богу, що є такі люди, благодарим Бога за мирне небо нашої місцевості, що Господь зберігає наш край, нашу місцевість, і просимо Бога по всій Україні. Ну що, хай Бог благословить, ми будемо зараз помолитися, роздамо хліб із миром Божим, йдете вдома, дякуйте Богу, завжди моліться Господу, тому що Писання Ісус каже, що без мене нічого не можете зробити, робіть все во ім'я Господнє, через Ісуса Христа. Він же Спаситель світу. Нема іншої альтернативи. Ні Іван, ні Василь, ні Петро, ні Марія. Ніхто. Один Ісус посередник між Богом і чоловіком. Так каже Писання. Тільки один Він воскрес. Ніхто більше не воскрес. Ніякі святі. Вони святі, але вони померли. Вони ждуть воскресіння. Один, єдиний, хто воскрес, це Ісус Христос. То всякий віруючий в Нього не помер, а але мав життя вічне. Хорошо, хто як може звертаємося до нашого воскресного Ісуса? Многомилосердний Бог наш, ми дякуємо Тебе за Ісуса Христа, Господи, який прийшов на цю землю, Господи, врятував нас, Боже, дав нам життя, Боже. І тепер ми во ім'я Його стоїмо на цьому місці і благодарим Тебе, Господи. Дякую Тебе за сім'ю Чикеринди, Господь, брата Олександра, сестри Людмили, за їхнє розположене серце, що вони розположились і допомагають нам, Господи. Благослови, Господь, воздайся сто крат, Боже. Благослови Тетяну Євгеновну, Тамару Степановну. І всіх наших пенсіонерів, дай сили укріпи і ноги, здоров'я покріпи, Господи. Помай хвороби, слабе тіло, Господи, і сили очі. Це все прошу во ім'я Ісуса. Будь з нами, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святой. Амінь. Отче наш, суши на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Друзі, напоминаю, що акція проводить благодійний фонд «Відвага», церкву «Відвага». Хто має жетони, то є гарантія хліба. Ми 50 хліба покупаємо і приїжджаємо сюди і роздаємо. Я не знаю зараз, як має відбуватися. Ну так, по черзі. Да, по черзі, акуратно йдете. Ну, я не знаю, скільки тут людей зібрані. Запомните, 50 чоловік, а ми отримуємо хліба і все. Хай Бог благословить. От якби була людина, ми залишили 50 жетони, вона роздавала. І людина зря не чекала. Понимаєте, економимо часу. Хорошо, добре. Тетяна Євгеновна підходить до своєї робочої місії.
Тамара Степановна подключается. А что такое, Пьян? Витаю тебя, брат мой дорогой. Рома, витаю тебя. Максим, витаю. Слава Богу. Хорошо, друзья, мы продолжаем наше служение. Напоминаю, как я уже сказал, акция проводит благодарный фонд «Видвага», церковь «Видвага». Мы раздаем хлеб благодаря пожертвованию нашего друга Александра и Людмилы Чекеренди, которые не стоят на стороне, але помогают своим деяниям. Хай Бог благословит. А наши пенсионеры, слава Богу, спасибо, что они так аккуратно, молодцы. Не было старшего, но они аккуратно проходили. Так что это все дуже добре, это все дуже хорошо. На здоровье, на здоровье. Ого, это ваша собачка? Да? Собака ваша? А? Такая, а что она без хозяина? Вроде такая породистая собака. Так, слава Богу, что у нас, друзья, действительно мирное небо, Господи. Мирное небо наших населенцев. Я видел кадры, как взрывают, как убивают, Господи, поможи. Добрый, друзья. На здоровье. Там бабчица сидит, она как же стояла, не может стоять. Да, я знаю, я слепую. А дайте цветет еще один вот с этого двери. Сиди там на камере. Не, это не сетка. Ну что, друзья, добре, на чому ми закінчуємо нашу трансляцію. Дякую Богу, дякую вам, що ви були з нами. Хай вас Бог благословить, саме найкращого. Це були служення церкви Відвага. Благодаря пожертвованню сім'ї Чекеренди. Брата, не сипайте, остав, я занесу селе там это, не робіть без дозволу. Так, благодаря пожертвованию Чекеренди мы раздали хлеб, это брат Александр, сестра Людмила, город Даллас, штат Техас. Ой, мне помогли сегодня Тамара Степановна, Татьяна Евгеньевна, я буду с вами Санна Украсян, постараюсь допомогу вам Бог, с миром Божьим.